А от як в опозиції бачать результати візиту Меркель та що почули від канцлера Німеччини під час зустрічі з представниками українських політичних сил? Це теми для розмови з Юрієм Бойком, лідер опозиційного блоку, в гостях у «Подробиць тижня». Вітаю вас, пане Юрій, дякую, що завітали. Добрий які вечір. Ваші враження від візиту Меркель? Ну, що є результатами цього візиту в Україну? Ну, перш за все, ми повинні бути вдячні пані Меркель за те, що вона зіграла дуже важливу роль, коли підписувався Мінські угоди, Мінський протокол, який дозволив зупинити активну фазу бойових дій і зберегти масу життів. Тобто масове вбивство припинилось підписанням протоколу, і одним з ключових ініціаторів цього була пані Меркель. Я вважаю, що це була її візит, це свого роду інспекція, тому що вона відчуває свою відповідальність за судьбу Мінських угод. А також це був сигнал українському і президенту, і прем'єр-міністру, що Німеччина прийняла рішення будувати Північний поток. Це є економічний проект, який відповідає інтересам Німеччини. Але що тут добре, те, що вона пообіцяла, що буде ініціювати процес продовження транзитного договору, який завершується 31 грудня 2019 року. І буде наполягати на тому, щоб були збережені обсяги транзитування через нашу країну, тому що наші керівники, і президент Порошенко, і прем'єр-міністр, я вже не кажу про «Нафтогаз України», вони не здатні домовити, щоб був продовжений цей договір. Те, що вона взялась за цю справу, це дуже добрий сигнал, і ми можемо бути оптимістичні, що у нас газотранспортна система не перетвориться на купу металобрухту, до чого її ведуть сьогоднішній режим. Під час зустрічі із представниками політичних сил, про що спілкувалися ви із пані Меркель? Різні були думки. Спікер парламенту намагався показати, що в нас єдина думка по всіх питаннях, але в нас різні позиції. Перш за все, я сказав, що в нас різна позиція по тарифах. Ми вважаємо, що треба бути реалістами, і такий підйом тарифів, який анонсував уряд і пропонує його прийняти, він є просто останнім кроком для зубожіння населення країни. І те, що її пані Меркель там розповіли в уряді, що вистачає субсидій, що вони будуть адресні, це все неправда. Субсидій не вистачає, люди не можуть сплачувати такі ціни. І ми відверто сказали про це, тому що вона повинна мати альтернативу, точку зору, а не те, що її розповідають в уряді або в адміністрації президента. І я вважаю, що ми праві, тому що із того, що ми побачили в регіонах, люди просто з жахом дивляться, як буде, які ціни будуть на газ. І наша фракція, ми будемо ініціювати розробку закону, який економічно розрахує і встановить верхню планку підняття цін на газ для населення. Вона буде не більше 5 тисяч гривень. Ми покажемо це економічно, покажемо, яким чином цього досягти, для того і з урахуванням тієї ціни вже розробляти систему субсидій. От якраз на таку ціну, можливо, і вистачить таких субсидій, які передбачені в проєкті бюджету на наступний рік. Я правильно розумію, що наступного пленарного тижня, вже через два дні, ви плануєте виносити це питання так, на обговорення? Так, ми будемо наполягати на цьому. Як ви думаєте, да, і всупереч того пустого порядку денного, який пропонується на наступний тиждень, у нас буде три ключові питання. Це питання розгляду тарифів, це питання розгляду проєкту бюджету і питання виїзного засідання Кабінету міністрів Луганської області, враховуючи критичну ситуацію, яка там сталася з виплатою зарплат шахтарям і з енергетичним забезпеченням. Ну, цікаво, що з цього може бути реально розглянуто, тому що ми бачимо, що і у коаліції там теж дуже багато питань заплановано. Чи дослухаються вони до вас? Суто політичні питання, будемо, нічого немає спільного. Будемо дивитися по результатам наступного тижня. Ще одна тема, пане Юрій, для нашої з вами розмови. Українські правоохоронці продовжують збирати бурштиновий врожай. Прикордонники майже щотижня звітують про затримку перевізників бурштину, що був нелегально добутий в нашій країні. Загалом за цей рік на кордоні вилучили вже близько 300 кілограмів сонячного каменю. Не відстають і спецслужби. Наприклад, СБУ лише в одній операції нещодавно вилучила більше
тонни бурштину на суму понад мільйон доларів. І усе це – крапля в морі незаконного видобутку, який перетворився вже на повноцінну, хоча й нелегальну галузь економіки. Вона дає прибуток тисячам людей, як простим копачам, так і високопосадовцям, що їх кришують. У мінусі лише держава, яка втрачає прибутки та змушена буде платити ще й за відновлення землі після цього видобутку. От, пане Юрію, як ви вважаєте, чому влада досі не може вирішити проблему з нелегальним видобутком бурштину? Ну, це ж мільярди, да, втрачаються з бюджету. От я вчора був на Гвинтокрилі, облетів ці території, на власні очі побачив, во що перетворили так званий заповідник Карабин. Ви інспектували рік тому, мені здається. Гірше стало чи ні? Ні, рік тому я інспектував Карпати і в цьому році також. А в цьому році полетів побачити на власні очі, що це таке незаконний видобуток бурштину. Це лунний пейзаж залишається після видобутку, це втрачена територія, зруйнована, 5 тисяч гектарів по країні. Але ще гірше те, що дійсно видобуток бурштину 80 тонн. Те, що затримується капля в морі. 300 мільйонів доларів – це обсяг незаконного видобутку бурштину сьогодні в країні. 30% достається копачам, 70% йде на хабарі правоохоронцям, які кришують цей видобуток. Якщо забезпечити легалізацію цього бізнесу, кошти надавати в бюджет і на рекультивацію території, те, що сьогодні йдуть на хабарі, а люди будуть просто мати робоче місце і видобувати бурштин легально, ми зараз розробимо такий закон, то це буде те, що зараз шукає уряд в Європі, шукаючи кредити. От тобі 400 мільйонів євро контрабанда лісу, 300 мільйонів доларів видобуток бурштину. Вже мільярд, який може піти доларів. Мільярд доларів може піти на виплати чорнобильцям, військовим пенсіонерам, дітям, всім тим, хто дійсно потребує допомоги держави. Я вважаю, що єдина причина, чому це так сьогодні діється, це тотальна корупція в вищих ешелонах влади, які є дахом для цього незаконного видобутку. А це зруйнована держава, зруйнована економіка. І ми будемо вносити, ну, звісно, ми внесемо депутатський запит, тому що після зміни влади будуть відповідати ті, хто зараз є дахом цієї оборудки. А будемо вносити закон, який дозволить легалізувати, щоб люди могли спокійно видобувати, не боячись правоохоронців, не тремтячи, що вони щось заберуть, і вони були захищені. Бюджет не проходили такі і повзбюджет не проходили, а частина грошей йшла на рекультивацію землі після цього відновлення. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Юрій Бойко, лідер опозиційного блоку, відповідав на мої питання.